з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ФМ. Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФМ. Олег Борисов, Діма Білобров для вас у студії. Програма «Київ Голос» – саме та програма, де ми разом із вами озвучуємо дуже важливі теми, які стосуються як нашого міста, так і України взагалі. Так само, сьогодні будемо говорити здебільшого про архітектуру, про архітектурні пам'ятки і про деякі будівлі, які є спірними. Спірними у плані забудови, перебудови, реконструкції, реставрації і так далі. Про все це будемо говорити. Так само нагадую номер нашого вайберу 098-009-9898. Саме за цим номером ви можете телефонувати і обов'язково можете і писати туди на наш студійний вайбер, коментувати все почути, висловлювати свою думку, свою позицію. І в загальній площині будемо про це говорити. Отже, у нас у студії Юрій Федоренко, депутат Київради від фракції «Слуга народу». Вітаємо вас. Ради Дякуємо, вітати. Що ви нарешті до нас. Давненько вас вже не бачили. Не запрошували. Ого, отак ви відкриваєте всі секрети. Пане Юрію, давайте розпочнемо. Ми до ефіру розпочали говорити коротко про Подільсько-Воскресенський міст. Зрозуміло, що це не зовсім ваша тема, не на 100%. Утім, хочемо поговорити. От тільки-но вчора я біля нього проїжджав, немає жодних робіт. Що там відбувається? Чи відомо вам щось? На що ви розраховуєте? Чи буде добудовано міст до кінця цього року? Ну, власне, дивіться, в нас є стратегічні речі, які треба змінити в місті Києві. Ми неодноразово про це розмовляли, в тому числі з вами. Перше, що хочу сказати, що це Дарницький міст, який є на балансі держави, і в цьому році на нього вже передбачено фінансування. Він має бути добудований, що значною мірою вирішить транспортну проблему з переїжджання справа на лівого берегу навпаки. Угу. Також Подільсько-Воскресенський міст, це було зобов'язання Київського міського голови, що він має бути запущений як мінімум в 2021 році, а в цілому добудований за час його каденції, але станом на сьогоднішній день, рівно так, як і ви, я спостерігаю за тим, що жодних робіт там не проводиться. Чому це відбувається? У мене виникає запитання в самого, тому що фінансування на нього передбачено, тендери відбулися, і якби підрядники мали виконувати свої роботи щодо його влаштування. До речі, якщо дозвольте, пане Юрію, от поточнення, ви сказали, я згадав нещодавно на одному засіданні Київради, Віталій Клишко сказав з трибуни, що якщо до кінця цього року міст не буде введений в експлуатацію, будуть кадрові зміни. Про які кадрові зміни йшлося? Ви пам'ятаєте, здається, теж були на цьому засіданні. Власне, так. Ну, тут треба запитувати в Київського міського голови, які він бачить кадрові зміни. Але питання в іншому. Подільсько-Воскресенський міст, незважаючи на фінансування щорічне і на фінансування надзвичайно велике, він будується надзвичайно мляво. Чому це відбувається? Тут запитання, в першу чергу, до Київського міського голови, на які він має дати конкретні відповіді. І просто кадрові ротації, кадрові зміни – це не є вирішенням проблеми і тієї ситуації. Тут комплексно її потрібно вирішувати. Відповідно, я вважаю так, що якщо буде добудований Дарницький міст в 2021-2022 роках, тому що в 2021 році передбачено вже на нього фінансування з боку держави, то абсолютно було б логічно і нормально, якщо будівництво безпосередньо Подільсько-Воскресенського мосту перейшло до центральної влади, і вона б могла його реалізувати, знайти і фінансування, і в найкоротший термін це збудувати, можливо, в рамках великого будівництва в тому числі. Але потрібно не забувати, що є ще пріоритетне одне завдання, яке обов'язково має бути реалізовано в наступних роках, це будівництво великої об'їзної дороги в місті Києві. Це надзвичайно важливо, тому що ми отримуємо псування доріг наших з вами, ми отримуємо трафік такий, як маємо станом на сьогоднішній день, тому що надзвичайно великий потік фур, в тому числі, які йдуть через місто Київ, не маючи можливість об'їхати його там з якоїсь зі сторін. Тому якщо центральною владою будуть врегульовані два питання, а саме будівництво великої окружної, і в цьому напрямку ми бачимо, що є конкретні рухи, якщо буде добудовані Дарницький міст, то додатково я вважаю, що центральна влада могла б зорганізувати добудову Подільсько-Воскресенського і була б більш ефективним управлінцем, тому що 7 років за каденцією міського голови міст будується, але так і не добудований. Питання, чому? Дивіться, з іншого боку, ви ж розумієте, що міст Подільсько-Воскресенський не віддадуть державі на добудову, тому що це є вже політичне питання. Ну, це, знаєте, це вже як буде, ну, мені, я дуже не люблю такі ситуації.
Але з іншого боку, це політичне питання, бо як це так? Кличко не добудував, добудує там держава. А я поясню, от дивіться, є два спектри. Ну, в міській раді має бути мінімум політики, максимум господарських питань. Це нормально і закономірно. І відповідно... Ви зараз, знаєте, завжди... кажете, як людина, яка каже, спорт поза політикою, знаєте, от десь, десь так, не може бути. Давайте будемо відверті, політики. Що в великий спорт давно вже війшла політика. Так, ну, вона завжди ми від цього не відійдемо. Да. Але станом на сьогоднішній день, якщо подивитися те, що відбувалося навіть на Олімпіаді, ми бачимо, що глобальна політика в великому спорті. Якщо ми кажемо про міську раду, безперечно, тут є політика. Безперечно, я ж не заперечую, але я кажу, що її має бути мінімальний відсоток. Угу. Так, тому що в першу чергу це господарські питання. І тут питання не в тому, віддасть Кличко чи не віддасть Кличко, забере центральна влада чи не забере центральна влада. Тут питання в ефективності, тому що люди, ми з вами проводимо щоденно по 2-3 години в міських заторах. Чи це нормально? Ні, не нормально. Тому ту ситуацію треба вирішувати максимально швидко. Чому в це має втрутитись центральна влада? Ну, тому що Київ – це серце столиці. Всі дороги ведуть в Київ, серце об'єктивно. України, да. І ми це відчуваємо, кияни, на собі. Пане Юрію, у мене тут ще одне коротке питання, і закінчуємо з Подільсько-Воскресенським мостом. Дуже болить просто за нього. А питання таке. Наскільки я розумію, в нас два мости аварійні. Це міст Метро і міст Патона. Вони в аварійному стані вже. І наскільки я розумію, планувалося приблизно так, коли буде добудовано Подільсько-Воскресенський міст, а одразу ці два мости, чи почергово, чи якось інакше, я не знаю. Я не знаю деталей, утім, вони мають кожен перейти на реконструкцію. Ну, тобто, мало того, що в нас не будуть розширюватися дороги там на валах, тобто там ще збільшаться затори. Вони зараз величезні, причому і на вихідних теж. Що ми будемо робити тоді? Ну, власне, маю сказати, що ми... Ну, і я, і ви, і всі, хто нас зараз бачить і чують, спостерігають одне і те, що в місті Києві сезону починається хаотично відновлення дорожнього покриття. Тобто, на мій погляд, таке відчуття, що між собою міські структури ні жодним чином не взаємодіють, і ось ми будемо латати тут. І жодним чином ніхто не думає про те, як зробити об'їзну, як організувати схему руху. Тому місто тільки починається сезонні роботи, відразу втопає в заторах. Я вважаю так, що мости потрібно і необхідно реставрувати в найкоротший термін, тому що дійсно вони знаходяться в аварійному стані, і на це прямо впливає питання добудови мосту, про який ми зараз з вами сказали. Але тут важливо розуміти, що повністю рух не може бути припинений, тому що Подільсько-Воскресенський міст не зможе справитися з тим трафіком, потоком, який є в місті Києві. Тому це має відбутися збалансовано, і так, щоб це було і з користю, і можливістю для відновлення мостів, і в той же час не призвело до транспортного колапсу. Тут є над чим працювати. Чи справиться з цим міська влада? Ну, ми, як депутатський корпус фракції «Слуга народу», точно будемо сприяти тому, щоб будь-яка організація ремонтних робіт відбувалася в нормальний спосіб, збалансований, з організацією нормальної там можливості альтернативного руху. Чи справиться з цим міська влада? Подивимось. І чи дослухається до наших порад. І давайте більше переходити до і вашого профілю безпосередньо. Я нагадаю, що у нас в гостях Юрій Федоренко. Він є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури, містобудування та земельних відносин. Міністерство культури та інформаційної політики визнало Київську будівлю «Квіти України» державною пам'яткою і додало у відповідний реєстр. Про це розповів днями міністр культури Олександр Ткаченко. Це йде мова про те, що архітектурна споруда набула охоронного статусу, і це означає, що її не можна зруйнувати чи перебудувати, підкреслив міністр. У нас насправді сотні таких будівель, як «Квіти України», деякі з них вже знесені. Я маю на увазі, це будинок Уткіна. Так, який знесли під виглядом реставрації, вже знесли його до фундаменту повністю. Звісно, у нас безліч... Часткове знесення до фундаменту. Часткове знесення до фундаменту, так. Це Ксенія Семенова, до речі, жартувала, коли так говорила. До речі, на вашу думку, як зараз треба на майбутнє, я не знаю, якось проговорити з забудовниками, можливо, на законному рівні якось вимагати від них те, щоб вони відповідальніше ставилися до тих будівель, які викупили. Тому що архітектурні споруди, архітектурні пам'ятки, які ми спостерігаємо, просто беруть і руйнують. Ну, давайте почнемо зі сторони бізнесу. Я б так почав, а потім перейдемо в те, що потрібно зробити. От дивіться, ви чи я, як бізнесмен, до прикладу, купуєте ту чи іншу будівлю в центрі міста, ви розумієте, які є обмеження щодо можливої реконструкції чи перебудови. Так, це висотність, там параметри і таке інше.
Але водночас вона не є нововиявленою пам'яткою архітектури, вона не є пам'яткою архітектури. Ви, коли інвестуєте в неї певні кошти, ви розраховуєте собі так, що я потенційно зможу залучити інвестицію, знести її, чи змінити її параметри, чи змінити зовнішній вигляд і заробляти зовсім інші гроші. Угу. І тут в якийсь момент ця будівля потрапляє в нововиявлену пам'ятку архітектури, угу, що унеможливлює реалізації тієї бізнес-ідеї, тих бізнес-планів, які ви собі будували. І по відношенню до бізнесу це не зовсім чесно. Але ми маємо ту ситуацію, яку маємо, і оперативно треба з неї виходити. Що я маю на увазі? Тобто, по-перше, є ряд громадських організацій, які займаються безпосередньо збереженням культурної історичної спадщини, архітектурної в місті Києві. Треба до них дослухатись, взяти весь вичерпний перелік, я маю на увазі Міністерство культури, Департаменту охорони культурної спадщини в КНДА. Потрібно об'єднати зусилля для того, щоб всі будинки, які потенційно можуть бути пам'ятками архітектури місцевого значення чи загальнонаціонального значення, були в загальному переліку, і щоб власники чітко розуміли, що їхня будівля потенційно може бути пам'ятником архітектури, або коли вони її будуть купувати. Це надзвичайно важливо. Я вважаю, що протягом 2-3 років ту всю роботу можна буде провести, залежно від того, яка буде комунікація між Міністерством культури і Департаментом охорони культурної спадщини. Друге питання. Щодо тих будівель, от ми обговорювали перед ефіром з вами, які фактично є пам'ятками архітектури, їх уже купували як пам'ятки архітектури, і навмисно доводять до того, щоб вони, по суті, були знищені. На превеликий жаль, у нас за це є зараз адміністративна відповідальність, тільки якщо буде доведено в рамках кримінального провадження, що вони навмисно якимось чином пошкодили пам'ятник архітектури, до прикладу, чи це підпал, чи щось інше, тільки тоді може бути кримінальна відповідальність. А якщо залишають просто їх розвалювати? Правильно. Дуже складно довести. Є адміністративна відповідальність, там передбачений штраф, і цей штраф, він мізерний. Я не пам'ятаю зараз точно стільки це, але я пам'ятаю, ну, до прикладу, 90 тисяч гривень. Mm-hmm. Тобто для тої ціни, яка є на нерухомість в місті Києві, це копійки об'єктивно. І тому, звісно, нечесним на руку бізнесменам завжди вони переслідують одну і ту ж мету – довести до повного занепаду, щоб вона зруйнувалась, і потім як би її відновити. Але тут є інструмент, дивіться, надзвичайно важливий, і знову ж таки це звернення до законодавця, щоб вони попрацювали над тим. Є така історія, як заключення охоронних договорів. Що я маю на увазі? Тобто, заключається охоронний договір, видається земельна ділянка в оренду, до прикладу, там для реконструкції, і тоді проводиться реконструкція, але навіть не так, не реконструкція, а реставрація, повністю збереженням параметрів, збереженням зовнішнього вигляду, і цей охоронний договір має дотримуватися. Але ж знову-таки, якщо до виконання охоронного договору власник тієї чи іншої будівлі не дослуховується, не виконує його, ну, надзвичайно складно притягти його до кримінальної відповідальності. Тому тут спільна робота, по-перше, по виявленню, а друге, щодо відповідальності і можливості організації механізму до повернення в комунальну власність таких будівель. Тобто, якщо протягом там 3 років, до прикладу, власник майна не реставрує, не вживає будь-яких кроків заходів. Якщо комісія встановила, профільна комісія з залученням експертів, архітекторів, встановила, що пам'ятка архітектури знаходиться в неналежному стані, тоді має бути механізм щодо повернення до комунальної власності, примусового викупу за ринковою вартістю. Бо зараз міська рада якби може звернутися до власника і сказати, продайте нам, будь ласка, але зобов'язати його не може зробити. І по ціні теж не може домовитися. А якщо буде створений такий механізм, тоді все буде дуже просто. Комісія виїхала, встановила, що пам'ятка архітектури знаходиться в неналежному стані, за ринковою ціною повернули до комунальної власності. І після того вже місто на власний розсудок, чи продасть її з аукціону тому, хто реально відновить її, чи буде використовувати, знайде фінансування за рахунок міського бюджету, буде використовувати для власних потреб, чи здачі в оренду, чи ще щось. Тобто шлях і розуміння, як це зробити, є. Для того потрібен час і політична воля. В нас політична воля є. Часу майже немає, тому що кожен день це мінус день з каденції. Пане Юрію, ви задоволені тим, що як закінчилася, принаймні на даному етапі, історія з квітами України? Особисто, як представник фракції «Слуга народу», будь-який варіант? Слухайте, я завжди задоволений, коли ситуація закінчується тим чином, коли ми зберігаємо архітектуру і коли є повне взаємопорозуміння між органами державного управління, між структурами підрозділу Київської міської ради і громадськістю. Це надзвичайно важливо. Але до цієї ситуації не потрібно доводити, тому що зараз виникає запитання, за рахунок кого відновлювати зовнішній вигляд, те, що вже було зруйновано, бо ви знаєте, що там працювала техніка, це буде вартувати певних грошей, має бути механізм, який зобов'яже безпосередньо власника цієї будівлі привести його до першопочаткового стану і таке інше. Тобто для того, щоб таких ситуацій в подальшому не виникало, в першу чергу ми маємо, і ми як депутати міської ради,
І так само представники бізнесу мають чітко розуміти, які діють правила, щоб вони теж не потрапляли в халепи. Mm-hmm. Ну, тому що ви розумієте, що для власника цієї будівлі це є певна халепа, тому що він її купував не як пам'ятку архітектури. І жодним чином не міг собі навіть уявити, що потенційно вона може стати пам'яткою архітектури і не дати можливість реалізувати той бізнес-проект, який вони там реалізували. Тому ми попередньо поговорили про всі необхідні кроки, які має як мінімум депутати міської ради в співпраці із структурним підрозділом міської ради, з центральною владою, зробити для того, щоб ми жили дійсно в місті, де шанується архітектурна спадщина і культурна. Той закон, про який ви мрієте, і ми всі, чесно кажучи, мріємо, щоб от там 3 роки, наприклад, якщо власник нормально не може реставрувати будинок, і це передається у комунальну власність, хто має приймати цей закон? Верховна Рада чи Київрада? Дивіться, було б логічно і закономірно, якщо це було б прийнято на рівні закону загальнонаціонального. Державного. Тобто, все-таки це має бути Верховна Рада. Міська рада може, в принципі, прийняти таке рішення, але настільки воно буде де загальнообов'язково для виконання, які буде мати юридичні наслідки для тих, хто його не виконує, отут виникає запитання. Тому в першу чергу мені здається, що це мав би зробити законодавець, тобто депутати Верховної Ради. У нас періодично відбуваються комунікації з представниками нашої фракції, в них є також ідеї, як це можна було б реалізувати. Дай Боже, перші напрацювання такі значні вже будуть у 2021 році, з початку політичного сезону. Зараз, восени, правильно? Перше напрацювання, так. Не чекати. Мені просто здалося, ви зараз кажете 22-й рік. Просто дивіться, 22-й рік, він має бути вже саме тим, в якому буде прийнятий чіткий закон. Угу. А 2021 це має бути старт. Ну, зрозуміло, так. Розробки загальної позиції, внесення всіх змін, правок і таке інше. Тому що прийняття закону, воно має бути виважене. Не можна приймати закон там за 1 чи 2 місяці. Ну, все-таки має бути... турборежим? Дивіться, незважаючи на те, що турборежим, деякі закони, які, ну, там, скажімо, не є суперсуттєвими, їх, можливо, можна прийняти за 1,5-2 місяці. Але загальні, які формують принципи в усій державі, глобальні. Ну, ви ж бачите, що кожен закон... Чесно кажучи, за цей закон я проголосував, якщо б я був депутатом. Але він має бути збалансований. І тут в кожного з депутатів у них є можливість подавати свої правки, своє бачення. Тому між першим і другим читанням може пройти і до півроку, щоб був якісний продукт. І незважаючи на турборежим, ми бачимо, що по деяких законопроектах, таких глобально важливих для держави, вони приймаються десь протягом півроку. Тому це абсолютно нормально. І було б дуже добре, щоб в 2022 році такий закон був прийнятий. Ну і ось наступний, можна сказати, забудовницький скандал вимальовується. Новина за 6 серпня. Зачитую її, що покинутий будинок на Кловській в Києві виставили на продаж з можливістю знесення. Я от бачу світлини цього будинку, я його бачу, він неподалік від якраз парусу цього. Схоже на років 50-х десь. А воно так і є. Значить, його побудували у 1950 році. Будівля реально історична, втім, вона не є пам'яткою архітектури. Значить, так само тут вказано на сайті «Нове время», вказано, що саме тут зареєстрована компанія колишньої дружини, екс-співробітника СБУ Андрія Деркача. У повідомленні сказано, що будівля не є пам'яткою архітектури, проте дослідник Києва Семен Широчин на своїй сторінці у Фейсбук пише, що це неправдива інформація, будинок був внесений 10 червня 2011 року. І ми знов, пане Юрію, бачимо, що от історична будівля, да, вона може бути там не дуже гарною, не в дуже гарному стані, не дуже естетичною, але тут якраз йде мова про те, щоб або реставрувати і залишити будівлю 50-х років, це по факту післявоєнні часи. Ну, або знести її і побудувати на її місці якийсь там арт-мол, умовно кажучи. От що в даному випадку, знову ж таки, може зробити Київрада в юридичному плані? Чи може вона от зараз, на самому початку цього, я певен, це буде скандал, певен, тому що з цього починалися всі скандали, і квітів України, і будинку Уткіна, і так далі. Що зараз Київрада може зробити? Ну, власне, треба зрозуміти статус, чи земельна ділянка оформлена, віддана в оренду, чи не віддана в оренду, чи знаходиться в постійному користуванні, чи ні. Відповідно, якщо земельна ділянка не передавала міська рада, вони згідно законодавства можуть провести реконструкцію. Але оскільки це не є пам'ятка, зміною параметрів і зміною зовнішнього вигляду. Відповідно, оскільки вже є це питання в публічному просторі, я вважаю, що максимально оперативно треба було відреагувати структурним підрозділом КМДА, в тому числі
державно-будівельного архітектурного контролю. Я після сьогоднішнього ефіру напишу звернення, чи видавались дозволи на проведення будівельних робіт, чи, можливо, робіт з реконструкції. А щодо можливості надання пам'ятки архітектури або внесення в перелік як нововиявлених пам'яток архітектури, ну це питання, я б не сказав, що дискусійне, але воно потребує додаткового вивчення для того, щоб зрозуміти об'єктивно, яка архітектурна цінність є в цій будівлі. Тому що ні я, ні ви об'єктивно до кінця не можемо оцінити. Цим має займатися фахівці, в тому числі із Департаменту охорони культурної спадщини КМДА, в тому числі з Міністерства культури України. І тільки після їхньої оцінки разом з тими, хто є заявниками активної громади міста Києва, має прийматися рішення. І останнє питання до вас, якраз півтори хвилини до завершення ефіру. Ваша колега по фракції Євгенія Кулеба в одному з інтерв'ю вона сказала, що забудовники нині, вони спеціально доводять будівлю до того стану, щоб вона не була вже готова або спроможна до реконструкції, реставрації, а лише під знос. Наприклад, є така будівля неподалік від Перепечки Київської, напроти ЦУМу, там був колишній гастроном, кутова будівля. Вона і горіла вже двічі. Там її прикривають постійно банерами, типу, що це з малюнками, типу, що це там реставрація і так далі. Але якщо подивитися за куток, там від будівлі там все вигоріло, лишилися тільки лицеві стіни. По факту ця будівля вже, ну, вона не підлягає реконструкції, тому що там, якщо її реконструювати, вона завалиться, а це вже небезпечно. По факту цю будівлю доводять до такого стану. Що тут робити? Власне, Євгенія Кулеба абсолютно права, і ми це обговорювали на початку нашого з вами ефіру, що дійсно на сьогоднішній день є можливість власників будівель майже безпокарано доводити їх до стану аварійного або до стану повного знищення. І що з цим робити, ми також додатково з вами поговорили. Тобто шлях вирішення цієї проблеми є. З приводу саме цієї будівлі, маю вам сказати, що я впевнений в тому, що я об'єднаю зусилля з пані Євгенією Кулебою для того, щоб зрозуміти, які шляхи подолання саме цієї ситуації. Тому що, якщо казати про місто Київ, це не тільки на вулиці Хрещатику і Богдана Хмельницького на перетині. На перетині вулиці Саксаганського, Червоноармійського також є будівля, вона не є пам'яткою архітектури, але вона 1000, якщо я не помиляюсь, 900-го року. І також вона навмисно вводиться в стан повної непригодності до використання з можливості подальшого знищення. Тут дуже важливо ще розуміти для кожного з нас, що якщо законодавчо ми врегулюємо цю ситуацію і не буде можливості потім перебудувати щось, побудувати інше, а тільки залишиться можливість відновити те, що було, тоді не буде ніякого сенсу доводити до повного непридатного стану для використання. Дякуємо вам. Юрій Федоренко, депутат від фракції «Слуга народу», був у нашому ефірі. Після великої перерви нарешті повернувся до нашої студії. Будемо запрошувати якомога частіше. Бажаємо вам всього найкращого. Ну і знову ж таки, бажаємо вам успіхів у політичному сезоні, який ось-ось скоро розпочнеться. Я дуже сподіваюся, до речі, от в чому єдині депутати Київради, це в питаннях якраз забудови і збереження архітектурної пам'ятки. Там є поодинокі випадки, але до цих депутатів є окремі питання. Але здебільшого депутати Київради, вони поєднані у питанні захисту нашого довкілля. Я дуже сподіваюся, що так буде і надалі. Дякую вам дуже. Дякую вам. Слухачам і глядачам. Дякую вам. Я нагадаю, що програма «Київ Голос» лунала для вас в ефірі телеканалу «Київ» і в ефірі «Київ ФМ» на хвилях 98. Далі для вас безліч класної музики, безліч класного інформаційного контенту, тому що ви слухаєте «Київ ФМ» і тут 100% буде дуже цікаво, дуже музично. У студії для вас працювали Діма Білобров та Олег Борисов. І цю програму ви можете подивитися на YouTube-каналі «Київ ФМ». Заходьте, лайкайте, шерите і просто залишайтеся з Києвом. Київ.